Шановні солдати, сержанти, офіцери, генерали, усі присутні, передусім вітаю вас із вашим професійним днем, днем Державної прикордонної служби України, який ми відзначали цього тижня. Я дякую вам від імені усіх нас, усіх українців за вашу надійність та силу, які ви проявляєте у захисті нашого кордону і в боях заради України разом з усіма нашими силами оборони і безпеки. Дякую кожному підрозділу, дякую кожному солдату, кожному командиру Державної прикордонної служби України за те, що ви дійсно є міцною опорою для нашої держави. Саме так має залишатись надалі. Ми усі очікуємо від вас точно не меншої фаховості і не меншої здатності примножувати український досвід стійкості і перемог в боях проти окупанта. Я дякую вам за те, що українці можуть бути впевнені в вашій силі. Шановні воїни, сьогодні вже 800-й день війни. Це надзвичайно складний і жорсткий шлях, який довелось пройти нашій державі, щоб зберегти українське життя, і це шлях, який ще належить нам пройти, щоб завершити цю війну на справедливих умовах, на умовах України. Зараз ми перед новим етапом війни. Окупант готується до спроб розширити наступальні дії. І ми усі разом, усі українці, наші воїни, наша держава, наші партнери, ми повинні зробити все, щоб зірвати російський наступальний задум. Ми повинні довести, що окупанту за будь-яких обставин не вдасться досягти його цілей, щоб він не робив. І як би підло він не діяв, Україна все одно братиме гору. Заради цього кожен з нас зараз має проявляти саме таку відданість Україні, саме таку сміливість та енергію, які дозволили Україні вистояти протягом цих 800 днів. Ми зберегли нашу незалежність і маємо зараз її гарантувати. Гарантувати, що наші українські землі, саме українська сила є і буде визначальною. Ваш внесок в це, внесок Державної прикордонної служби України, один із основних. Ви маєте і надалі максимально ефективно захищати наші прикордонні громади та відповідати окупанту його неминучим знищенням у відповідь на будь-які російські спроби заходити через лінію нашого українського кордону. Ви маєте і надалі взірцево захищати нашу державу в боях на передовій разом з іншими військами. І також ви маєте і надалі забезпечувати абсолютно сумлінне та якісне навчання нових воїнів нашої держави. Вже набуло чинності рішення про збільшення Державної прикордонної служби України на 15 тисяч людей, і кожен з них має проявити свої найкращі якості у захисті нашої держави. І хай всі ваші результати заради України стануть світлою та сильною згадкою про тих наших людей, які віддали своє життя в обороні України від окупанта. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих воїнів України. Дякую. Дякую вам. Дякую всім воїнам Державної прикордонної служби України. Слава Україні!